Як завжди о цій годині на ваших екранах програма «Сила права» – спільний проєкт Чорноморської телерадіокомпанії та всеукраїнського громадського руху «Сила права». Я її ведуча Наталія Шаповал. Вітаю! В одній із програм ми розповіли вам про освіту для студентів-переселенців. Вступна кампанія тривала до 26 вересня. Більшість студентів уже вступили на омріяні спеціальності. Та чи допомагає держава уже під час самого навчального процесу дітям, які були змушені вступати до університетів, у такий непростий для них час – час конфлікту і збройної агресії. У цій програмі говоримо про пільги для студентів-переселенців. А поки давайте пригадаємо, як і за яких умов діти вступали до вищих навчальних закладів. Ця процедура передбачена відповідним законом, і вона містить певні особливості для такої категорії дітей, які вступають з окупованої території АРК і Луганської та Донецької областей. Зокрема, ці діти можуть вступати як за результатами ЗНО, так і без наявності сертифіката ЗНО. Також вони мають право вступати з наявним атестатом про середню освіту і без атестату про середню освіту. Вступ цих дітей відбувається через два центри. Це Центр Донбас, Україна або Крим, Україна. Ті, що поступають з окупованої території Криму, вони поступають через Крим, Україна, через освітній центр, а ті, що поступають з Луганської, Донецької окупованих територій, поступають через Донбас, Україна. Дитина приїжджає з батьками, вони пишуть заяву на вступ до школи, і після цього вони залишають свою електронну пошту, через яку йде навчання. Тобто, дитина отримує по тим переліку предметів, які вивчаються там в 10-11 класі, отримує завдання. Після цього її висилають контрольні роботи. Контрольну роботу вона має виконати на протязі одної доби. Вона відсилає електронною поштою свої результати контрольної роботи, як вона виконала, отримує свою оцінку. І після цього їй назначається конкретний час, коли вона виходить онлайн через Skype з викладачем. І в них йде усна співбесіда. На підставі цього робиться висновок про знання дитини, тобто сукупність знань, які вона показала на контрольній роботі і при співбесіді особистій. І таким чином дитина атестовується за рік. Соціальна стипендія – це пільга, яка надається студентам-переселенцям. Щоб отримати цю соціальну стипендію, потрібно студентам, які виїхали з окупованих територій, стати на облік, як внутрішньо переміщена особа. Тобто оформити довідку внутрішньопереміщеної особи в управлінні праці та соціального захисту населення. За соціальною стипендією необхідно безпосередньо звернутися до навчального закладу. І, відповідно, вона буде назначатися лише з місяця подачі вашої заяви. Розмір соціальної стипендії буде різнитися в залежності від того, це студент або студент вищого навчального закладу або учень професійно-технічного навчального закладу. Наприклад, студентам вищих навчальних закладів першого і другого рівня акредитації – це 890 гривень. А студенти там третього, четвертого рівня акредитації отримують уже 1180 гривень. Безпосередньо, я думаю, можна ознайомитися з усіма ставками, так, з усіма розмірами соціальної стипендії, безпосередньо в інтернеті, знайшовши там в постанові Кабінету міністрів. Важливо зазначити, що можливо отримувати або соціальну стипендію, або академічну стипендію. На соціальну стипендію мають право студенти та учні професійно-технічних навчальних закладів, які навчаються саме на бюджеті. Тобто, якщо студент не може отримати академічну стипендію по балам, то має право звернутися за соціальною стипендією. Також, щоб отримувати соціальну стипендію, потрібно досягти рейтингу по балам, також, щоб був рівень відповідний, і не мати академічної заборгованості при здачі екзаменів вже в кінці семестру. Так, що ще важливо додати, що є відповідні категорії дітей, які мають право отримувати і академічну стипендію, і соціальну стипендію. Це, наприклад, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Вони мають право отримувати і академічну, і соціальну стипендію. На жаль, студенти, що навчаються на контрактній основі, отримувати соціальну стипендію не можуть. Але що робити, якщо сума оплати за навчання досить велика?
В такому разі можливо оформити кредит на здобуття вищої освіти. Законодавством передбачено це. Проте фінансування буде лише з 1 січня 2019 року. На наступний навчальний рік батьки вже зараз можуть замислюватися над тим, щоб оформити кредит на навчання. Також передбачені студентам-переселенцям передбачені пільги. Це або безоплатне проживання в гуртожитку, або проживання на пільгових умовах, тобто частковою оплатою. Проте безпосередньо навчальний заклад визначає сам цей рівень оплати. Якщо для учнів професійно-технічних навчальних закладів передбачено законодавством повністю безкоштовне проживання, то для студентів вищих навчальних закладів передбачено проживання з пільговою оплатою. Відповідно, заявою про те, що студент або учень професійно-технічного навчального закладу бажає отримувати таку пільгу проживання в гуртожитку, потрібно звернутися з заявою до керівника навчального закладу. І в заяві прописати, що студент-переселенець бажає отримати там пільгу на проживання в гуртожитку. І до заяви обов'язково додається довідка внутрішньопереміщеної особи, яка підтверджує саме право на одержання такої пільги. Безпосередньо забезпечення пільговими місцями в гуртожитку – це вже відповідальність навчального закладу. Законодавством передбачено таке право, проте чи отримає студент саме можливість пільгового проживання, це вже на розсуд самого навчального закладу. Якщо студент бажає пільгово проживати в гуртожитку, то потрібно вибирати одне з двох. Або проживання в гуртожитку, або адресну допомогу. Адресна допомога – це допомога, яка надається студентам-переселенцям у розмірі 1000 гривень. Якщо вуз надає таке пільгове проживання в гуртожитку, то студенти обирають пільгове проживання. Якщо ні, то доречно обрати адресну допомогу. Проте є деякі моменти, коли адресна допомога не може бути назначена. Які це моменти? Якщо у особи є житлове приміщення на території, на підконтрольній території України, або є депозит у розмірі, що перевищує 46 тисяч 25 гривень, це станом на сьогодні. З 1 грудня ця сума буде становити 48 тисяч. Це ми говоримо про, якщо у студента, так, у самого є у власності таке або житло, або депозит. Проте є важливий момент. Нас часто питають, а якщо у батьків є житло або депозит? Тут варто розуміти, якщо студент досяг 18 років, то він має право звернутися за адресною допомогою, так як він становить окрему сім'ю від своїх батьків, він вже повнолітня особа. Якщо студент не досяг 18 років, то, на жаль, не має права отримувати адресну допомогу, адже у батьків є житлове приміщення на підконтрольній території або депозит. Стосовно розміру адресної допомоги, це також важливий момент. Зараз для студентів до досягнення 23 років розмір адресної допомоги становить 1 тисячу гривень. Це відповідно до змін, які були у червні цього року, адже раніше студенти отримали 884 гривні лише. Тобто сума зросла. Варто звернутися за отриманням адресної допомоги. Щоб отримати пільги, варто мати довідку. Щоб отримувати адресну допомогу, також варто мати довідку. Для довідки, щоб оформити довідку, потрібно звернутися до управління праці соціального захисту населення. Студент, який змінює своє місце проживання, має звернутися при переїзді до іншого населеного пункту, має звернутися до управління праці соціального захисту населення та або змінити раніше існуючу довідку, або оформити нову, якщо довідка оформлюється вперше. Для отримання допомоги потрібно надати ряд документів – паспорт, атестат, медична довідка. Якщо ви вже працювали, то це може бути трудова книга. Важливо, щоб ці документи були українського зразка, тобто одержані до 2014 року, так як інші документи визнаються недійсні і до уваги не беруться. Соціальна стипендія – це стипендія, яку мають право отримати студенти бюджетної форми навчання, які не перебувають в академічній відпустці, які не мають академічної заборгованості,
і не отримують академічну стипендію. Якщо відповідні документи, відповідні категорії, на даній формі навчання так само, якщо вони навчаються, вони мають право отримати соціальну стипендію. Можуть претендувати на соціальну стипендію діти-сироти, діти, якого батьки учасники бойових дій, шахтарі, якщо батьки шахтарі, потім, якщо батьки із є посвідчення Чорнобильської автокатастрофи в Чорнобильці, малозабезпечені діти, діти-інваліди. Якщо так само батьки загинули в АТО, в антитерористичних операціях, вони також мають право. Ну, сума визначається соцзахистом, там, по-моєму, 440 на місяць таке. Якщо вони не отримують цю допомогу, тобто вони мають право тільки на одну пільгу. Якщо вони отримують одну пільгу, то вони на другу нам теж так ще не мають. Для того, щоб отримати соціальну стипендію, потрібно звернутися з заявою на ім'я керівника вищого навчального закладу або його структурного підрозділу. Соціальна стипендія виплачується в розмірі 1180 гривень на місяць. Діти-сироти отримують 2360 гривень. Звичайна академічна стипендія складає 1300 гривень, підвищена – близько 1890 гривень. Вони приносять два пакети документів, туди входить заява, дві копії паспорта, дві копії ідентифікаційного коду, дві копії свідоцтва про народження, дві копії довідки внутрішньо переміщеної особи і студентський квиток або довідка з місця навчання, що вони навчаються на нашому університеті, на бюджеті. Вони отримують соціальну стипендію, після чого складають іспити сесію. Якщо вони попадають в рейтинг, то вони надалі отримують допомогу. Якщо в них є академічна заборгованість, вони не отримують. Але не переймайтесь, якщо ви закриєте свою академічну заборгованість, то зможете знову отримувати стипендію і навіть поновити ті кошти, які вам за період заборгованості не виплачувались. Про один із інститутів, на базі якого, до речі, було створено два освітніх центри – Донбас-Україна та Крим-Україна – ми поговоримо далі у програмі. А зараз давайте послухаємо дівчину, яка є студентом-переселенцем та знає про всі проблеми з власного досвіду. Знайомтесь, це Олександра. Вона вже другий рік навчається в Таврійському університеті. Спеціальність обирала за покликом серця. Говорить, що стати журналістом була її давня мрія. Я поступала через образовательний центр «Крим-Україна». Тобто я приїхала в університет, подала документи, здала український язик і історію України. На наступний день здала профільний, тобто творчий конкурс на мою спеціальність. І осенью мне предоставили украинский аттестат, поскольку у меня его не было. Вот таким вот образом я оказалась здесь. А я получаю социальную стипендию, она немного ниже, чем академическая, но все же это поддержка от государства для внутренне перемещенных особ. Я могла жить в общежитии за полцены, но я этой льготой не воспользовалась, поскольку мне это немного не подходит. Это была инициатива моего папы, это он предложил мне поступить именно на материковой части Украины в университет. И поэтому они очень даже положительно отнеслись к этому. У меня был выбор или поступать в Таврийский национальный, или в еще один вуз Киева. Но поскольку там не было специальности, которая меня интересует, я выбрала именно Таврийский. З окупацією Криму університет було ліквідовано російською окупаційною владою та реорганізований у так званий Кримський федеральний університет імені Вернадського. З кінця 2015 року університет поновив свою роботу в місті Києві. Таврійський національний університет є унікальним вищим навчальним закладом, тому що на його базі створено два освітніх центри – Донбас-Україна та Крим-Україна. Станом на 28 вересня 2018 року до університету через освітній центр «Донбас-Україна» на денну форму навчання на бюджет вступило 80 студентів, на контракт – 20. Заочно на бюджет вступило 24 студенти, заочно на контракт – 10. Через освітній центр «Крим-Україна» на денну форму навчання на бюджет вступило 57 студентів, на контракт – 7 студентів. Заочно на бюджет вступило 15, на контракт – 9 студентів. Освітні центри, які, як правило, створюються на базі вищого навчального закладу. В
цьому плані Таврійський національний університет є унікальним вищим навчальним закладом, тому що на його базі створено два освітніх центри. Це освітній центр Крим Україна і це освітній центр Донбас Україна. Через ці освітні центри діти, які мають реєстрацію або закінчили школу на окупованій території, вони мають право вступати до нашого університету. На жаль, окупація вже триває 4 роки. Ми маємо справу з дітьми, які не вивчали українську мову і не вивчали історію України на протязі 4 років. Можливо, вони вивчали її індивідуально, але вони не мали змоги вивчити її так, як вивчають наші школярі. З моменту, як ви перетнули кордон університету, ви більше не залишаєтеся сам на сам. З вами працюють тільки наші робітники і вас, можна сказати, за руку водять. Ви приходите і заповнюєте освітню декларацію. Декларація – це такий документ, в якому ви прописуєте, які предмети ви вивчали. А тепер повернемося до проживання студентів-переселенців. Що робити, якщо у студента вже є реєстрація місця проживання? Чи можливо повернути реєстрацію, яка була до прописки в гуртожитку? Та чи взагалі дійсний паспорт без реєстрації? Відповіді на ці запитання далі у програмі. Таке актуальне питання – це реєстрація місця проживання. На даний момент, якщо у студента вже є реєстрація місця проживання в паспорті, і реєстрація частіше за все на непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областей, і студент приїжджає на навчання і заселяється в гуртожиток, то відповідно до правил йому мають змінити місце реєстрації. Представляється штамп про реєстрацію місця проживання в гуртожитку, або якщо це паспорт в формі ID-карти, то вноситься інформація до змінного носія, тобто до чіпу вноситься інформація про реєстрацію. Після завершення навчання, ну, на даний момент студенти, які зараз завершують навчання, виникає таке питання, чи можливо повернути ту колишню реєстрацію? На жаль, ні. Повернути реєстрацію неможливо. Реєстрація в гуртожитку або будь-яка інша реєстрація передбачає зняття з реєстрації за попереднім місцем проживання і вже реєстрація по новому місцю проживання. То, на жаль, ваша реєстрація на непідконтрольній території вже буде недійсна. На даний момент законодавчо не врегульовано можливості зареєструвати своє місце проживання на непідконтрольній території, проте ми дуже сподіваємося, що скоро це питання вирішиться, адже воно досить актуальне не тільки для студентів, але й для інших осіб, які втратили паспорт, наприклад, або які зареєструвалися, наприклад, в Києві, в Харкові, проте потім бажають перереєструватися на непідконтрольній території, якщо є житло особливо. На жаль, момент цей не врегульований, проте ми сподіваємося, що надалі це питання буде врегульовано, так передбачено. Паспорт без реєстрації дійсний, тут переживати немає за що, і будемо сподіватися, що все ж таки буде можливість, буде орган, який зможе зареєструвати на непідконтрольній території. І ще важливий момент, що якщо є бажання перереєструвати своє місце проживання, то одночасно відбувається зняття з реєстрації за попереднім місцем проживання і реєстрація по-новому. Тобто не потрібно шукати орган, який би зняв з реєстрації. На сьогодні це все. Ви дивились програму «Сила права», спільний проект Чорноморської телерадіокомпанії та Всеукраїнського громадського руху «Сила права». Свої листи, історії та звернення ви можете надсилати нам на пошту. До зустрічі рівно через тиждень!